Автомобіль німецької компанії BMW 321, яким володіє берегівчанин Іван Шепа, єдиний на Закарпатті. Чоловік зробив його із купи металобрухту та витратив тисячі доларів на запчастини. Всередині 20-го століття на такому автомобілі їздила тільки німецька військова еліта. Сьогодні навіть вони собі дозволити такого не можуть. А от знімальній групі М-студіо пощастило трохи більше. Автівка потрапила до рук майстра ще 30 років тому, зовсім випадково. І одразу стала основним захопленням усього життя. Я ще не пробував їздити на велику відстань, ще вона в стадії реставрації. Я тільки тут випробовую машину. 6-циліндровий двигун, у ньому 45 лошадиних сил. Пропелер на дві лопасті, тому що цей завод раніше випускав самоліти, як кукурузники. За це такі ж і лопасті, як самоліти кукурузники. Пан Іван розповідає, BMW 321 і досі на стадії відновлення. Я його не закінчив, це, в принципі, на 75-80% готовий і запчастини в оригіналі. Ще є багато запчастів, які не оригінальні, покладені з других машин. Ну, під час радянської влади не можна було знайти такі машини, запчасти до таких машин. Тепер вже трошки легше, тільки дуже великі ціни. Тобто не по нашим карманам. Може, на Заході більше заробляють люди. І для них то невеликі гроші, а для мене це дуже великі. Аби завершити роботу, доведеться замовляти ще купу деталей. Проте навіть після остаточного реставрування продавати авто не збирається за жодні гроші. Каже, часто зусилля, витрачені на його відновлення, просто неоціненні.